Справді, це футболісти, які гарно себе зарекомендували в першій лізі. Проте досвіду виступів на такому рівні вони поки що не мають, але має його Ерік Бікфау, який несеться вперед, робить передачу на Козьбина. Козьбин 1-0! 1-0! Луцька Волинь! Ось такий сезон розпочати! Ось такий сезон! Нічого собі! Це Кінаш був, так здається. Дійсно, Ярослав Кінаш увірвався з позиції, як мені здалося, опорного півзахисника. Принаймні, ми думали на початку матчу, що саме в старті з'явиться, якщо він не з'явиться, то на цій позиції. А він увірвався на позицію нападника, центр-форварда і Бікфалві. Диво пас від Бікфалві, зірку, яку вдалося зберегти Віталію Кварцяному у цей міжсезоння. Ну і вдалося зберегти Кінаша. Повірив Кварцяни у Кінаша. Кінаш, який рік, майже рік пропустив, не займався футболом, не зрозуміло, де взагалі був, в жодній команді не числився. У Луцьку просто гуляв, як сказав Кварцяни.